Вже рік маленький Василько Матуш бореться за життя. Лікарі діагностували в дитину астроцитому стовбура головного мозку. Це найпоширеніший вид пухлин головного мозку. Того року в липні місяці у дитини почала порушуватися координація рухів і сказав, що двоїться в очах. Після цього ми пішли в Мукачево, зробили МРТ, і на МРТ виявлено пухлину головного мозку. Лікарі направили родину до київської лікарні, там допомогти не могли. У Львівському дитячому онкологічному центрі матері розповіли про клініку в Дебрецені, де і зробили променеву терапію. Після лучової терапії дитині стало краще. Дитина почала ходити, але потім був назначений темодал. Ми пройшли 4 курси темодала і, на жаль, темодал не дав такого результату. Стан у дитини знову погіршився, тому щоб вилікувати Василька, родина мусить їхати до Туреччини. Лікування коштує більше 70 тисяч євро. Для того, аби процес розпочався, необхідно внести аванс у 15 тисяч. Така сума для родини непідйомна. Батьки змушені виїжджати на заробітки, в родині підростає ще 2-річний Дмитрик. Зараз сказали нам у Туреччині від 70 тисяч євро суму. Ну, перший раз десь 7 тисяч чи 8, там не знаю, точно зібрали. Хотіли б зразу, щоб почати якесь лікування, бо дитина не може чекати. За складну операцію лікарі не беруться, адже пухлина розташована у важкодоступному та небезпечному місці – стовбурі головного мозку. Втім, прогнозують, що стан дитини після необхідних процедур покращиться. Лікування триватиме місяць, включена лучева терапія і більш дієва хіміотерапія. Її будуть випробовувати, як вона буде діяти на цю пухлину. Батьки просять всіх небайдужих відгукнутися та допомогти. На екрані ви бачите необхідні реквізити та контакти батьків. Важлива кожна хвилина.